Закрита нарада. Президент скликав РНБО з керівниками силового блоку країни. Що відомо про зустріч і які рішення там ухвалили? Дипломатична Мекка. Львів заполонили автівки з дипномерами. Хто вже виїхав із Києва? Де базуватимуться амбасади і як працюватимуть? Вільне небо і порожні литовища. Іноземні авіакомпанії не пускають літаки в Україну, а вітчизняні евакуюють борти до ЄС. До чого може призвести криза в авіації і як довго вона триватиме? 150 мільйонів підтримки і повернення до нормандського формату. У Києві сьогодні вперше канцлер Німеччини Олаф Шольц. Про що говорив із Зеленським і з якими меседжами збирається завтра до Москви? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Засідання Ради нацбезпеки під грифом «таємно». Сьогодні президент укотре екстрено скликав РНБО. Засідання провели за зачиненими дверима і в розширеному форматі. Були і представники фракцій, і очільники силових та економічних відомств. Головна тема незмінна – ймовірна воєнна загроза з боку Росії. Тож усі структури згоджували алгоритм дій у разі нападу. Під апаратом РНБО чатувала і Ірина Розова, що їй вдалося дізнатися. Послухаємо далі. Спростувати всі міфи та фейки саме з такою метою сьогодні і скликали засідання РНБО. У режимі повної секретності учасники працювали приблизно 2 години. Це силовики і керівники парламентських фракцій. Не прийшла на засідання лише опозиція, каже секретар Ради нацбезпеки Олексій Данілов. Чому – не знає. Утім, паніку в суспільстві щодо ймовірного вторгнення воліє поставити на гальма. Ми на сьогоднішній день не вбачаємо, що широкомасштабний наступ Російської Федерації може відбуватися чи то 16-го, чи то 17-го числа. От, ми це не вбачаємо, ми цього не бачимо. Чи є загрози з боку Російської Федерації? Ви знаєте нашу позицію, вони до нас є постійно до того часу, поки вони засягають на наші території. Але я хочу вас запевнити, що наша армія, наше військо, наш сектор безпеки і оборони готов до будь-яких викликів, які у нас на сьогоднішній день є. Самі депутати нарадою залишилися задоволені. Спікер парламенту Руслан Стефанчук каже, отримав усі відповіді на свої запитання. Щоправда, які саме, залишив у таємниці. Деталі про неї не скажу вам ні я, ні колеги, які вийдуть. Але все, що відбувалося, дає підстави для стриманого оптимізму, що ніякого наступу в ті дні, які всім визначаються, не буде. Тому що це є складова інформаційна атака проти України. В РНБО наголосили, закривати повітряний простір Україна не збирається. І чекають повернення 23 депутатів, які нині перебувають за кордоном. Ірина Розова, Сергій Дубінін. Бінін. Подробиці. Телеканал «Інтер». А щоб не допустити авіаційної блокади, уряд вирішив сам страхувати польоти. З резервного фонду готові профінансувати авіакомпанії майже на 17 мільярдів гривень. І все тому, що приватні страховики через загрозу вторгнення вирішили не йти на ризик. Та чи спрацює міністерська стратегія і чи варто хвилюватися пасажирам? В аеропорту Бориспіль побувала моя колега Олена Логінова. Тож більше про ситуацію на литовищі дізнаємось від неї. В аеропорту Бориспіль без паніки та ажіотажу. Пасажирів в терміналі багато. На табло рейси за розкладом скасованих немає. Люди кажуть, в аеропорту все тихо і спокійно. Я думаю, що все це абсолютно такий великий хаос. Як би втривожений, але щоб напуганий, ні. Туроператор предупредив, що деякі оператори відмовляються страхувати, тому знімають рейси. В нашому випадку все в порядку, так. Да. В адміністрації литовища також запевняють, працюють за штатним розкладом. Принаймні, поки що. А от що буде завтра, прогнозів не дають. Ситуація у нас стабільна. Аеропорт Бориспіль працює в штатному режимі. Всі процеси обслуговування пасажирів повітряних суден відбуваються згідно стандартних правил.
переполох на авіаринку розпочався після того, як іноземні страхові компанії заявили про те, що впродовж 48 годин припиняють страхувати перельоти над Україною. Усе через високі ризики військової агресії з боку Росії. Майже одразу про свої плани скасувати рейси до України заявила нідерландська компанія KLM. Про таке саме рішення повідомили і в SkyUp. Компанія тимчасово припинила продаж квитків з 14 по 16 лютого. Та вже сьогодні таке своє рішення скасувала і продаж квитків поновила. У свою чергу, сьогодні зранку український уряд повідомив про те, що проводить переговори з авіаперевізниками і виділить з держбюджету 17 мільярдів гривень на гарантування перельотів над Україною. Люди как покупали билеты, так и покупают. Особой ситуации какой-то там необычной нет. Кошти будуть спрямовані на спеціальний рахунок, відкритий в Національному банку, і виступатимуть для власників літаків, для страхувальників повітряних суден, як певний вид гарантії від уряду України, що ми покриємо всі витрати, і ми впевнені, що наше небо є безпечним. Що ж до туристичних мандрівок, чартери літають, і їх скасовувати не будуть, запевняють в турагенціях. Щоправда, деякі українці через невизначені ситуації в країні намагаються перенести свій відпочинок на інший час або взагалі скасувати. Ми також зв'язалися з одним з українських турагентств. Там нам підтвердили, що рейси дійсно не скасовують, але туристи все-таки налякані ситуацією. Зараз були багато туристів, які відмовилися від бронювань туру, і в основному зараз вибирають дати, які найближчі для подорожей. Тому для нас це дійсно не дуже добре. Які збитки понесуть і турагенції, і авіаперевізники, експерти поки що говорити не беруться. Щоправда, зауважують, у разі закриття неба над Україною збитки будуть дуже суттєвими, тому сподіваються на деескалацію ситуації. Олена Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». Не чекати на деескалацію вирішила низка посольств та іноземних компаній. Вони зважилися на велике переселення. До Львова екстрено перенесли своє представництво одразу 6 країн. Сполучені Штати, Австралія, Канада, Нідерланди, Німеччина та Ізраїль. Про свій приїзд на Західну Україну заявили дипломати інших країн. Хто збирає валізи і чи готові зустрічати іноземців у Львові, знає Христина Гашенко. Дипломати Сполучених Штатів, Канади та Австралії відтепер у Львові. Також ближче до європейського кордону тимчасово переїдуть і представники Ізраїлю та Німеччини. У Львівській міськраді нових адрес амбасад не називають, але підтвердили, відповідні домовленості є. Ми в координації з керівниками дипломатичних установ. Сьогодні буде робоча зустріч з послом Канади. Ми всім допомагаємо, сприяємо. Якщо треба, то треба. У центрі міста вже з десяток автівок із дипломатичними номерами. Це біля одного з найдорожчих готелів Львова. Проте говорити із журналістами тут не готові. Одне питання, будь ласка. Ні, я зайнятий. Спілкуватися не боліють і в консульстві Канади. У Львові кілька років поспіль працює консульство Канади. Ось це їхній офіс. На сайті дипломатів вказано, що сьогодні вони працюють. Втім, дверей нам ніхто не відчиняє і на телефонні дзвінки також не відповідають. Така ситуація і в російському консульстві. Будівля без ознак життя. Працівників на території не видно, на вулиці лише охорона. А працює консульство? На даний час не працює. Про те, що консульство не працює, Юрій не знав. Чоловік до дипломатів приїхав з Ужгорода. Сам із російського Білгорода. В Україні мешкає понад 13 років. Нинішню ситуацію називає політичними іграми, тож у воєнне вторгнення не вірить. Багато бісяться, а ми народ страждає. Це моє мнення. У мене вся родня на Україні живе. Та поки консульства не працюють, у самому Львові кипить робота. Комунальним службам закупили дизельні генератори, підготували міську систему водопостачання. У разі вимкнення електроенергії львів'яни воду таки отримуватимуть. Щоправда, у меншому санітарному об'ємі. Подбали і про медзаклади. Ми маємо сьогодні трьохмісячний запас медикаментів, перев'язочних матеріалів. Приведені до відповідного рівня всі інженерні комунікації в наших медичних установах. Це є запаси води, це є дизель-генератори.
Такі самі медичні запаси готують і в обласних лікарнях. А на українсько-польському кордоні жодних черг на виїзд з України немає. Прикордонники працюють у звичайному режимі, а це означає, жодної паніки серед населення немає. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці. Телеканал Інтер, Львів. І знову евакуація. Адміністрація Байдена розпорядилася, щоб усі державні службовці США залишили Київ. Таке повідомлення поширила телекомпанія CBS. Поїдуть лише зі столиці чи взагалі з України? І як тепер працюватиме американське посольство? Дмитро Онопченко з'ясовував усі деталі. Всі американські держслужбовці мають залишити Київ протягом наступних 24-48 годин, повідомила телекомпанія CBS. І дедлайн, якщо вірити цій інформації, вечір вівторка. Що ж означає цей наказ і що, власне, відбувається? Йдеться насамперед про американську амбасаду у Києві. Поінформований співробітник Держдепартаменту підтвердив мені, що дипломати терміново переїхали і відтепер працюють у Львові. Наголошують, я процитую, це тимчасово, наша готовність допомагати Україні не залежить від місця перебування. У самому приміщенні посольства залишаться тільки охоронці і технічний персонал, який має опікуватися життєдіяльністю будівлі. З вчорашнього дня призупинено надання абсолютно всіх консульських послуг у Києві. Візи намагатимуться такі оформлювати, але тільки в екстрених випадках. А для туристичних чи бізнес-поїздок українцям радять звертатись із заявами до консульств США в інших країнах. Поінформовані джерела також підтвердили, що наказ залишити українську столицю отримали не тільки дипломати, а й співробітники інших структур і проєктів, що фінансуються американським урядом, та консультанти, які допомагали українським урядовим і правоохоронним структурам. Вони зараз згортають роботу у Києві. За неофіційними даними, які у прес-службі організації нам, вірогідно, з міркувань безпеки коментувати відмовились, не підтвердивши і не спростувавши, Європейський банк реконструкції та розвитку видав рекомендацію вивезти з Києва своїх співробітників із представництва в Україні, їхніх дружин, чоловіків, дітей, а згодом сказали забрати і батьків. Для них терміново орендували кілька готелів поблизу Львова і просто сьогодні організовано вивозили автобусами. У Міжнародному валютному фонді станом на цю хвилину не відповіли на наш запит, чи здійснюється передислокація співробітників Офісу МВФ в Україні. Але, за даними джерел у фонді, це питання активно обговорювалося. А от співробітникам Світового банку керівництво порекомендувало за можливості виїхати зі столиці в безпечне місце. І вже маємо коментар банку, який підтвердив факт евакуації. Світовий банк продовжує діяльність в Україні. Пріоритетом є гарантування безпеки нашого персоналу та їхніх родин. Тому співробітники працюватимуть над нашою програмою як з України, так і з альтернативних локацій. І кардинально протилежна позиція в керівництва Організації Об'єднаних Націй. А ООН має в Києві величезну кількість співробітників. Це кілька сотень, якщо врахувати тих, хто працює в різних структурах системи Об'єднаних Націй. Офіс Генсека повідомив, що формат місії ООН в Україні не змінюється. За словами речника генерального секретаря Стефана Дюжарика, зміну присутності Об'єднаних Націй в Україні немає. Джерела в Києві також підтвердили, що робота ООНівських штатних співробітників та контрактників в українській столиці триває у звичному режимі і про жодну евакуацію не йдеться. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер. А от панічні настрої розвіяти міг би приїзд до Києва американського президента Джо Байдена. У цьому переконаний Володимир Зеленський. Тож у телефонній розмові запросив заокеанського колегу найближчими днями відвідати Україну. Байден позитивної відповіді не дав, а його адміністрація заявила ЗМІ, що така поїздка малоймовірна. Втім, очільник Білого дому запевнив, що Вашингтон тримає ситуацію під контролем і швидко готовий відреагувати на будь-яку агресію проти України. Радник Білого дому з нацбезпеки Джейк Саліван вважає, що вторгнення може початися будь-якої миті, але Штати не можуть назвати точної дати. До Києва сьогодні прибув німецький канцлер. Після двогодинної зустрічі з президентом Зеленським Олаф Шольц пообіцяв Києву багато чого, окрім оборонної зброї. Зокрема, йдеться про фінансову підтримку України, а ще пекельні санкції для Росії. До Москви, до речі, Шольц вирушає вже завтра. Більше про те, як планує схиляти Кремль до деескалації та про що домовився в Маріїнському палаці. Тетяна Бобрик все знає.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц з візитом в Україні. Політик вперше на новій посаді приїхав до Києва. У Маріїнському палаці його зустрів президент Володимир Зеленський. Спочатку лідери спілкувалися за зачиненими дверима, потім вийшли до представників ЗМІ зі спільною заявою. Розповіли, що обговорювали загрозливу ситуацію, яка склалася навколо українських кордонів, але в обох країн однакова позиція з цього питання, зазначив Володимир Зеленський. Ми поділяємо спільне бачення, що ескалація на українсько-російському кордоні становить безпрецедентний виклик для Європи та у світу. Тому позиція наших партнерів, а також конкретні дії з підтримки України, зміцнення стійкості та обороноздатності нашої держави є виграшною для усього регіону, для Євросоюзу в цілому. Ми обговорили питання запровадження комплексного пакету санкцій проти ймовірної агресії. Моя позиція чітка, вона відома, найбільш дієвим підходом у стримуванні агресії є застосування превентивних сигналів. Не оминули лідери і питання другого північного потоку. Володимир Зеленський сподівається, що Німеччина і надалі буде гарантом транзиту російського газу через територію України, а канцлер, в свою чергу, зазначив, що Німеччина, як ніяка інша країна, завжди підтримує Україну і пообіцяв чергову допомогу – 150 мільйонів євро кредиту. Я можу вас запевнити в тому, що ми будемо продовжувати фінансову підтримку України. Тому я радий, що можу сьогодні оголосити про виплату найближчим часом 150 мільйонів євро фінансового кредиту. Адже між нашими країнами існують міцні економічні відносини. Я наголошую, в разі ескалації ми готові на далекоосяжні санкції, узгоджені з нашими союзниками. Щоб чітко сказати, якщо Росія порушить територіальну цілісність України, ми знаємо, що робити. Щодо можливого вторгнення, канцлер зазначив, що не бачить причин, чому Росія продовжує стягувати війська до кордонів, але сказав, що в разі якихось нових сплесків вони застосують антиросійські санкції. Саме на цьому він завтра наголосить в Москві, там він планує зустрітися з Володимиром Путіним. Тетяна Бобрик, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Україна не поступиться курсом до ЄС та НАТО заради врегулювання відносин з Росією. Про це заявив речник президента Зеленського Сергій Никифоров. Так він відреагував на повідомлення в ЗМІ щодо заяви посла України у Великій Британії Вадима Пристайка. Той начебто сказав, що наша держава готова відмовитися від перспективи участі в альянсі заради досягнення миру. Згодом речник МЗС України Олег Ніколенко та спікер парламенту Руслан Стефанчук заявили, що слова Пристайка були вирвані з контексту, а зміна курсу з відмовою від НАТО є антиконституційною. Наскільки я зранку був поінформований, що пан Пристайко чітко зазначив, що курс на НАТО є складовою нашої Конституції. І я абсолютно підтверджую цей факт, це складова Конституції України. Я, наскільки знаю, станом на зараз не обговорюється і не ведеться жодних питань щодо змін до Конституції України в частині членства України до НАТО. 300 тисяч поліцейських, нацгвардійців, рятувальників і прикордонників щодня стоять на захисті внутрішньої безпеки України. Очільник МВС Денис Монастирський запевнив, якщо провокатори спробують захопити адмінбудівлі, силовики реагуватимуть максимально жорстко. Не допустимо жодних сепаратистських проявів на кшталт тих, що були навесні 2014 року в Харкові, Луганську, Донецьку. Повторення Слов'янську ми також не допустимо. Якщо якийсь Гіркін спробує захопити адмінбудівлі, він буде розстріляний нашим спецназом без попередження та жодних вагань. Знову до роботи. Після тривалої відпустки і карантинних канікул нардепи повернулися під купол. І перше питання, яке обговорили на Погоджувальній раді – безпекова ситуація. А ще планують створити тимчасову слідчу комісію, яка дасть оцінку мінським домовленостям і спрямує офіційне звернення до країн-гарантів Будапештського меморандуму. Працювати ж парламентарі готові хоч цілодобово, та поки що рада збиратиметься за розкладом. Анна Каменєва продовжить. Покарантинили і досить. Після двох тижнів роботи в комітетах нардепи повертаються до сесійної зали. Ба більше, кажуть, за потреби працюватимуть навіть цілодобово. Та керівництво парламенту про всяк випадок нагадує депутатам, де ж їхні робочі місця. Точно не очікують від нас наразі того, що ми будемо в залі офіційних делегацій перебувати в Борисполі, да? І там чекати вильоту, а очікують, що ми будемо працювати над питаннями, які зараз турбують всіх. А турбує передусім безпека. У монобільшості закликають зберігати спокій. Зовсім не лякає 100 тисяч російських військ. 400 тисяч українців тримали зброю
в руках і вміють захищати свою країну. Ми всі спокійно повинні працювати і продовжувати працювати. А в опозиції вимагають створити антикризовий штаб або тимчасову спеціальну комісію для оперативної розробки законопроєктів. За участю виконавчої влади, за участю силового блоку і кожний день, щодня приймати, обговорювати і приймати рішення, які необхідні. Щойно постанова про створення ТСК буде зареєстрована, спікер обіцяє поставити її на порядок денний. Сьогодні ж на Погоджувальній раді домовилися і про створення робочої групи для напрацювання двох документів – про оцінку парламентом Мінських домовленостей та про звернення до країн-гарантів Будапештського меморандуму. Особливе парламентське звернення, де чітко визначений алгоритм, по-перше, жорсткі гарантії Україні в тому випадку, якщо є агресія, а по-друге, алгоритм дій, як через Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй це вирішувати. А завтра нардепи планують звернутися до міжнародних партнерів, урядів і парламентів інших країн щодо ймовірної ескалації з боку Росії. А ще в порядку денному документ про спрямування 17 мільярдів на гарантії авіаперельотів. Обранці вкотре вимагають розглянути і законопроекти про збільшення фінансування армії. 50 мільярдів Збройним силам України на резерви, на збільшення комплектації, на збільшення грошового забезпечення, дозу і суб'єкти місцевого самоврядування для фінансування територіальної оборони, поставити це першими пунктами порядку денного. Ми досі не побачили конкретних пропозицій збільшення фінансування на обороноздатність нашої країни. Це збільшення заробітних плат військових уже в цьому році, виділення 2,7 мільярдів гривень на розгортання та розміщення сил територіальної оборони. Закликають в опозиції не забувати й про інші нагальні питання. Соціальна підтримка людей, це зміни до бюджету, щоб збільшити фінансування медицини, вчителів, тих хто людей, хто дійсно потребує допомоги держави. Такі дії парламента зразу дозволять сказати, що він займається нормальною, спокійною роботою, і він є на своєму місці. У п'ятницю чекають під куполом звіту міністрів оборони та фінансів. Для розмови відвели 2 години замість традиційної однієї. А от чи буде цього тижня позачергове засідання за участі керівників МВС, ГПУ та ДБР щодо справ, у яких фігурують нардепи, зокрема слуга Трухін, поки невідомо. Депутати ще досі не зібрали 150 підписів. Анна Каменєва, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер. Щойно в офісі президента закінчилося засідання фракції «Слуги народу». Про що говорили і чому поїхали на Банкову замість традиційного центру Паркової? Розпитаємо в Анни Каменєвої. Вона з нами на прямому зв'язку. Аню, вітаю тебе. Розповідай, що тобі вдалося дізнатися? Вітаю, Сашо. Дійсно, місце зібрання «Слуг народу» сьогодні змінили. І замість традиційної зустрічі в КВЦ «Парковий» зібралися в офісі президента. Про це стало відомо лише сьогодні по обіді. А змінили місце зустрічі через те, що в засіданні брав участь президент Володимир Зеленський. Саме засідання вже завершилося. На ньому також був присутній і президент, і спікер парламенту. Нам вдалося поспілкуватися з депутатами по завершенню зустрічі. І всі як один кажуть, що на зустрічі говорилося про безпекові питання, і нині причин для паніки немає. Наскільки дав зрозуміти президент, у нас немає жодних 100% підтверджень про те, що буде вторгнення, тому він назвав обстановку адекватною і сказав, що жоден чиновник не може собі дозволити покинути зараз межі нашої країни. І по тих чиновників, які зробили це, будуть суворі міри і будуть питання щодо їхнього повернення. Обговорювали на засіданні також і важливі законопроекти, зокрема щодо збільшення фінансування Збройних сил. Головний законопроект, яким звернувся до нас президент, це про законопроект про підвищення заробітних плат на армію. Да, там є згідно з указом, який він нещодавно вносив. І ми якраз обговорювали, яким чином це впровадити найбільш швидким чином. Думаю, що ми вже на цьому тижні проголосуємо це в першому читанні. Там буде перерозподіл, частина грошей з інфраструктури, з доріг забирається. Частина ми внесли від Кабміну законопроект про підвищення ренти на газ.
Підвищити зарплати військовослужбовцям, нацгвардійцям і передусім тим, хто на передовій, планують з 1 березня на 30%, і на це знадобиться щонайменше 30 мільярдів гривень. Також президент на зустрічі рекомендував парламенту все-таки ухвалити в першому читанні законопроект про економічний паспорт українця, а ще розглянути можливість і ухвалити законопроект про онлайн-голосування для депутатів. Утім, таке ноу-хау буде доступне лише для тих, хто має офіційний лікарняний або офіційний позитивний ПЛР-тест. А от щодо іншої резонансної теми про виключення із фракції нардепа Олександра Трухіна. Про таке рішення заговорили в «Слузі народу» ще півтора тижні тому, коли видання «Українська правда» оприлюднило резонансне розслідування з місця аварії, яке сталося ще півроку тому. Там було відео з нагрудної камери одного з поліцейських, який був на місці ДТП, і сам Трухін там і пробував покинути місце аварії, і пропонував навіть хабаря правоохоронцям. Одразу ж після цього опублікування цього відео Трухіна виключили з партії і обіцяли, що на найближчому засіданні виключать ще й із фракції. Утім, сьогодні таке рішення не розглядали, кажуть, не на часі. Студія. Дякую, Аню. Це була Анна Каменєва, вона працює на банку, і там щойно закінчилося засідання фракції «Слуга народу». Спроба номер 3. Нардепові Сергій Кузьміних Вищий антикорупційний суд сьогодні вкотре намагався обрати запобіжний захід. Утім, знову не вдалося. Захист підозрюваного зажадав змінити головуючого суддю. Чим закінчилося засідання і чому корупційна справа тріщить по швах? Іван Пінчук з'ясовував. 14 лютого, 12-та. Вищий антикорупційний суд вже втретє намагається обрати запобіжний захід нардепу Сергію Кузьміних. Його підозрюють в отриманні хабаря у півмільйона гривень на закупівлях медичного обладнання. О, поменшало журналістів. Щось. Є. Пан Кузьміних, цікавість до вас зникає потихеньку. Прокуратура просить суд взяти підозрюваного під варту на 2 місяці з альтернативою застави. Максимальна за інкримінованою статтею – 49 тисяч гривень. Та її прокурор вважає замалою. Захисники ж наполягають на пришвидшенні засідання, бо їх підзахисного чекають у НАБУ. Кузьміних Сергій Володимирович сьогодні, йому необхідно з'явитися в даному кримінальному провадженні 14 лютого 2022 року о 14 годині до Національного антикорупційного бюро України. Суддя зауважує, прокурор, присутній у залі, може скасувати повістку. Та у захисту є ще аргументи. І всі зауваження я хотіла оголосити. Які зауваження? На дії головуючого? На незаконні дії головуючого. Ну, по-перше, давай так. Це не передбачено КПК. Зауваження маю право, передбачено. Статтю 42. Так, статтю 42. Щоб чули мас-медіа. Я вам зобов'язана вставати закон? Ні. Ну, але ж суспільство цікаве. Зрештою, статтю закону зачитує сам суддя. У словесних перепалках проходить майже все судове засідання, поки захист не заявляє про відвід судді. Суддя, будь ласка, ви відвід заявили, сядьте! Не підвищуйте на мене тон, ваша честь! Тепер у справі чергова перерва, поки вже інший суддя, Віталій Дубас, не вирішить, чи задовільнити клопотання про відвід судді Ткаченка. Розглядати це питання мали о 16:30, та самі заявники не з'явилися. Тож і тут оголосили перерву. До завтрашнього ранку. Іван Пінчук та Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Випробування зброї та нервів. Росія і Білорусь уже майже тиждень проводять спільні військові навчання «Союзна рішучість-22». І вишкіл триває неподалік українського кордону. Західні партнери припускають, що це може бути частиною плану вторгнення в нашу країну. Що думають із цього приводу українці, які живуть на білоруському рубежі? Сніжана Сидорук побувала в прикордонних селах Рівненщини і дізналася, як почуваються люди в умовах тривожних заяв та військових маневрів. Там, о, я живу в тому кінці, то що кілометр дай Білорусі.
кордон. У пані Віри по той бік рубежу донька та онуки. У те, що сусіди можуть напасти, жінка не вірить. Ой, не може такого бути. Я не хочу слухати того, що то буде ніяка війна, чи що. А що ж мирно, спокійно. До військових маневрів у Білорусі люди у прикордонних селах звикли, гуркотіло там і торік на початку осені, брязкають зброєю й нині. Люди, можна сказати, що вже звиклися, попривикали до такої ситуації. Ну, як дивишся телевізор, трохи страшно. У тутешньому магазині продукти ніхто не скуповує, місцеві беруть тільки необхідне, і те дуже рідко, каже продавчиня. Але люди з села не виїжджають? Ні, ніхто таке навіть і не думав. Паніки через тривожні заяви про можливе вторгнення в Україну в Городищі немає. Село живе своїми клопотами, люди готуються до весняно-польових робіт. Микола і Марія Мазановичі все своє життя пропрацювали в Білорусі. А війна, то беда, не дай Боже війні. Раніше Лукашенко казав, я на Україну на комбайнах буду їхати, а зараз угрожає на танках. У тому, що батька піде війною, селяни сумніваються. Проте про всяк випадок поглядають у бік рубежу, чи надійно він охороняється. Від цього села до кордону якихось 1,5 кілометра. За добу проходимо приблизно до 10-12 кілометрів. Дивимося, спостерігаємо за ділянкою кордону, способом моніторимо кордон. На лінії рубежу все у штатному режимі. Стіну з колючого дроту охороняють озброєні прикордонні наряди. Не спостерігається ні військової техніки, ні посилених нарядів якихось. Чисельність нарядів та сама по суміжній стороні. Те, що не завжди можна розгледіти із землі, бачать із неба. Повітряний простір патрулюють безпілотники і дрони. Нікого не видно, ні диверсантів, ні військової техніки. Та попри це, вартові кордону в повній бойовій готовності. До можливих провокацій під час білорусько-російських навчань звітують готові. Основне завдання прикордонників – це стримати цю агресію, стримати будь-які провокаційні дії, можливо, ворога до підтягнення основних сил армії. Понад 2 сотні кілометрів держкордону з Білорусю на Рівненщині – це переважно ліси і болота. Єдина міжнародна траса веде до пункту пропуску Городище. Він уже майже 2 роки зачинений через карантин, проте до нього нині посилена увага. Звідси до білоруського Лунінця якихось 30 кілометрів. Якісь диверсійні групи без якихось певних провожатих або великі скупчення військових людей, техніки по лісисто-болотістій місцевості не сильно пройдуть, тому всі асфальтні дороги, вони, як правило, є стратегічними об'єктами. Та по той бік рубежу спільні російсько-білоруські маневри тривають уже 5-й день поспіль. Та тут, на Рівненщині, ані прикордонники, ані селяни звуків вибухів не чують. Якщо ворог усе ж наважиться перетнути кордон, місцеві обіцяють влаштувати зустріч. Нехай дають зброю. Де будемо стояти. Ну і що? А що ж робити? Іначе нас ми не нападаємо і не чіпаємо їх, і не лякаємо. Ми ніщо не говоримо. Не лізьте до нас. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Європейський суд з прав людини почав розглядати справу щодо подій 2 травня 2014 року в Одесі. Серед позивачів – рідні загиблих та постраждалі внаслідок трагедії. Чого вимагають? Дивіться далі. Один із перших, хто загинув 2 травня 2014 року в Одесі – Геннадій Петров. Чоловікові було 29. Він помер від вогнепального поранення під час заворушень на Грецькій. Відтоді його мати не може дочекатися, коли правоохоронці покарають винних. Дуже багато заводилось діло, нас приглашали в суди, і ми сподівалися. А зараз, звісно, мабуть, не тільки я, а всі втратили надію на чесне, на демократичне розслідування цього діла. Загалом в одеській трагедії загинуло 48 людей. Більшість у пожежі в будинку профспілок. Щороку прокуратура звітує, розслідування тривають, але подробиць не надають. Масові заворушення, нагадаю, тоді сталися через політичне протистояння між прихильниками та противниками Євромайдану. С учетом того, что милиция тогда ничего не делала. То есть это было все организовано, значит, кем организовано? Организовано властью. Ну, а кто будет наказывать? Сами себя никто наказывать не будет. У пошуках правди кілька років тому одесити звернулися до Європейського суду з прав людини. І от, нарешті, він розглядає справу. Позивачі, а це більше, ніж 30 людей, хочуть довести, що, гальмуючи розслідування, Україна порушує їхні права. А це, своєю чергою, має змусити Київ активізувати провадження. Ну, будемо сподіватися, може бути, хоч Європейський суд щось нам скаже. Накаже, розслідує, така боль.
Такая боль. Вот 8 лет мы живем с этой болью. Скласти позивні заяви до Європейського суду одеситам, зокрема, допомагали народні депутати. Сейчас, слава Богу, начинается Европейский суд по правам человека рассматривать это дело, а у нас в стране расследование не ведется. И наша фракция недавно направила письмо в Европарламент, чтобы Европарламент повлиял на наши правоохранительные органы, потому что они реально блокируют расследование. Трагедии такого масштаба они срока давности не имеют. И люди хотят справедливости, мы обязательно этого добьемся. Виновные будут наказаны. Проблема в том, что нынешняя власть, при том, что формально она вроде не является участником тех событий, не имеет политической воли для того, чтобы этих причастных наказать и для того, чтобы просто провести прозрачное, нормальное, независимое расследование, которое бы показало, кто в этом действительно виноват. Потому что есть масса матеріалів, маса показань, але нету ніякого движення. Утім, на швидке рішення Страсбурзького суду очікувати не випадає. Зазвичай справи в ЄСПЛ розглядаються протягом 3-5 років. Оксана Григорієва, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал Інтер Одеса. Київ готується до ворожого вторгнення. У столиці втричі збільшили кількість укриттів та сховищ. Про готовність тероборони відзвітував міський голова Віталій Кличко. Каже, в Києві є 4,5 тисячі місць, де зможуть сховатися жителі. Це підземні паркінги і переходи, станції метро та підвали. Також підготовлені системи для безперебійного постачання світла, тепла і води. Ми знайшли можливості і забезпечили додаткове виробництво електроенергії на наших ТЕЦ. З грудня в постійній роботі знаходиться 3-4 блоки. Це дозволяє в складній ситуації з енергоносіями забезпечити безперебійне енергопостачання нашого міста. Насамперед, медичних закладів, підприємств критичної інфраструктури. Ворог поранив українського військового на Донбасі. Зараз армійцю лікарні його стан середньої тяжкості. За даними штабу, сьогодні було щонайменше 3 атаки. У хід йшла артилерія та міномети. Крім того, ворог запускав безпілотники. Один із них знищили наші збройні сили. Більше про ситуацію на фронті Ігор Левинок. Це буде просто пушечне м'ясо для їх. А там уже хай себе в Росії думають їхні батьки, матері, як туди поїде Груз-10. А поїде дуже багато. Ці слова українського десантника адресовані усім, хто хоче воювати з українцями. За роки війни на Донбасі хлопці добре навчилися бити ворога. Кажуть, супротивника не можна недооцінювати, але певні, не такий він страшний, як його малюють. У нас теж дуже велика армія, добре підготовлена, багато резерву, так що для нас це не проблема їх зупинити. Це був 2014 рік, я закінчував школу. У мене був випуск, і я бачив по телевізору те, що показують, що у нас робиться на нашій країні, що робиться на Донбасі, в Луганську. І мені було дуже обідно, що це у нас типу, так і сталося, я навіть не міг подумати. І зразу собі сказав, що як закінчу школу, зразу піду, не піду вчитися, піду оборонити нашу країну, нашу державу, наших людей. Молоді, вмотивовані хлопці. Та в кожного за плечима не одна ротація на фронті. Нині десантники утримують ділянку фронту під Горлівкою, селище Зайцеве. Останнім часом ворог тут зачаївся, але цілковитої тиші як не було, так і немає. Крайній раз, як був обстріл, то було видно, вечором, як вони стріляли по своїм позиціям, а потім відстрілювалися по нашим. Ну, будто імітує, що ми там по невагомі ведемо. Армійці кажуть, ворог регулярно влаштовує провокації, вдається до таких ганебних методів, обстрілює власні ж позиції, аби потім пропагандисти розповідали, що це українська армія не дотримується режиму тиші. Їхня преса заїхала, знімали, вони і спеціально вночі стріляли трисерами самі по собі. Лінія фронту пролягає по вулицям Зайцевого. Скрізь можна побачити понівечені та зруйновані оселі. Звуки боїв та канонада стали звичними для місцевих мешканців, а їх тут і досі проживає близько сотні. Ну, та зараз спокійніше. Ну, от сьогодні от я тут ковбаюся. 20 вистрілів. Це що? Ну, не до нас. Ну, от, це тишина та, яку соблюдають. По обіді ворог вогнем накрив сусідні позиції. Військові і навіть цивільні по звуку визначають, яка зброя працює. Ну, я слышу, що бухає. Міни.
Такі фронтові реалії. Під звуки канонади люди займаються звичними справами. А на єдиному у селі дитячому майданчику бавиться малеча, яка вже не звертає уваги на обстріли. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Соціально відповідальний бізнес. У столиці приватна клініка безоплатно лікує зуби ветеранам АТО та ООС. І таку акцію влаштовують щороку. Вона вже стала традиційною. Валерія Коломієць поспілкувалася з тими, кому така допомога вкрай необхідна. Андрій – ветеран АТО. З армії звільнився 2 роки тому. Каже, служба далася в знаки. Має проблеми із зубами, а у столичній клініці чоловік уже постійний клієнт. Каже, вже багато років довіряє лише цим стоматологам. Були проблеми некоторі з зубами після кучі лічень. І я узнав, що СТВН їздить на фронт, допомагає через там подругу. Помогає бойцам, позвонив, спросив, можна ли подлечити. Прийшов, подлечили, понравилось. І вже 5 років точно я хожу тільки сюди, лічить зуби. Це Салім Караме, власник мережі стоматологічних клінік. Щороку свій день народження чоловік проводить на передовій. Проте цьогоріч потрапити у прифронтову зону не вдалося. Та попри всі обмеження, волонтерську діяльність не припинив. Тепер допомагає ветеранам у столиці. Ми регулярно їздили в зону АТО, кожен рік в такий день я там бував. Тому не виходить в цьому році потрапити в зону АТО, лічити солдат на мобільних машинах, мобільної стоматології. Ми приймаємо тут. Вчора приймали, позавчора і сьогодні. Я сьогодні утром прийняв себе рішення, що так як у нас великий вплив людей і всі хочуть сюди приходити, буде у нас регулярно, кожен місяць, одна зміна лічення солдат. Це буде від 5 до 10 солдат. Раз в місяць ми будемо лічити солдат в наших клініках. За плечима сотні вилікуваних армійців. Щоб допомагати воїнам, керівник стоматклініки облаштував мобільні кабінети для роботи навіть у польових умовах. Каже, охочих на сході завжди було чимало, та й у Києві пацієнтів удосталь. Я був в зоні АТО з цілею лічити солдат 14 разів. Ми тут на в цьому році тут вже третій день проводимо таку акцію. За сьогоднішній день більше 13 солдат, які к нам повинні приходити на лічення. Так як вже розумію, що це потрібно, і люди хочуть на завтра, не післязавтра, і цього все не резинове, я прийняв рішення, що будемо ми проводити таку акцію раз в місяць. Працювати в польових умовах складно, розповідає Салім. Каже, часом навіть і техніка не витримує. Було дуже проблеми з технікою кілька разів. Прийшлося як-то на місці кустарним образом все це ремонтувати, тому що дорога дуже жорстка, дуже длинна. Були проблеми з обстоятельством. Ну, слава Богу, всі живі, всі здорові. Валерія Коломієць, Валентин Біліч. Подробиці телеканал «Інтер». Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі побачимося вже завтра. А далі звернення президента Володимира Зеленського до українців. Звертаюсь до вас в цей важливий, напружений момент. Перед нашою державою постали серйозні зовнішні та внутрішні виклики, які вимагають від мене і кожного з нас відповідальності, впевненості та конкретних дій. Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Це вже не перший раз. З нами системно ведуть війну на всіх фронтах. На військовому збільшують контингент навколо наших кордонів. На дипломатичному намагаються позбавити нас права самостійно визначати зовнішньополітичний курс. На енергетичному обмежують постачання газу, електроенергії та вугілля. На інформаційному фронті прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації. Але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Це не перша загроза, з якою зіштовхнувся сильний український народ. 2 роки тому ми, як і весь світ,
розгублено дивились в очі пандемії. Проте згуртувались і чіткими системними кроками її практично перемогли. В цей складний час сильний український народ проявив свої найкращі якості, згуртованість та волю до перемоги. На відміну від пандемії 2 роки тому, сьогодні ми чітко розуміємо всі виклики, які стоять перед нами. І що з ними робити? Ми впевнені в собі, але не самовпевнені. Ми розуміємо всі ризики. Щоденно. Ми постійно слідкуємо за ситуацією. Прораховуємо різні сценарії. Готуємо достойні відповіді на всі можливі агресивні дії. Ми чітко знаємо, де поруч з нашими кордонами чужа армія, її чисельність, її локації, оснащення та її плани. Нам є що протиставити. Ми маємо прекрасну армію. Наші хлопці, дівчата мають унікальний бойовий досвід і сучасну зброю. Це вже в рази сильніша армія, аніж 8 років тому. Разом з армією на передовій захисту наших інтересів перебуває і наша українська дипломатія. Нам вдалося досягнути дипломатичної підтримки з боку практично всіх лідерів цивілізованого світу. Більшість з них або вже відвідали та підтримали нас, підтримали Україну, або зроблять це найближчим часом. Сьогодні всі визнають, що від України, від нашої армії залежить безпека Європи та всього континенту. Ми прагнемо миру, і ми хочемо вирішувати всі питання виключно шляхом переговорів. І Донбас, і Крим повернуться в Україну виключно дипломатичним шляхом. Ми не зазіхаємо на чуже, але і свого не віддамо. Ми впевнені в наших Збройних силах, але наші військові теж мають відчувати нашу підтримку, нашу згуртованість та нашу єдність. Основа нашої армії – це впевненість власного народу та міцна економіка. Ми сформували достатні резерви, щоб відбити атаки на курс гривні та нашу фінансову систему. Ми не залишимо без уваги жодної галузі, яка потребує державної підтримки, як це вже відбулось днями з авіаперевізниками. І свідченням цьому є стабільний курс національної валюти та відкрите небо. Важливим фронтом захисту є об'єктивне висвітлення ситуації вітчизняними засобами масової інформації. І зараз я хочу звернутися саме до українських наших журналістів. Декому з вас інколи доводиться виконувати завдання власників медіа. Більшість з них вже втекли з власної держави. Працюйте на Україну, не на тих, хто втік. Від вашої чесної позиції сьогодні залежить доля України. А тепер я хочу звернутися не до тих, хто залишився з Україною і в Україні, а до тих, хто її покинув у цей найвідповідальніший момент. Ваша сила не у ваших грошах, не у літаках, а у громадянській позиції, яку ви можете проявити. Поверніться до своїх людей та до своєї країни, завдяки яким ви отримали свої заводи та статки. Сьогодні кожен проходить справжній тест на громадянина України. Пройдіть його гідно. Нехай всі зрозуміють, для кого Україна дійсно батьківщина, а для кого просто майданчик для грошей. Окремо звертаюсь до всіх представників держави, державних службовців, народних обранців всіх рівнів, які залишили країну або планують це найближчим часом зробити. Вам, народ України, довірив
не тільки керувати державою, а й захищати її. Це ваш прямий обов'язок в такій ситуації бути разом з нами, з українським народом. Я зараз пропоную вам протягом 24 годин повернутися на батьківщину і стати пліч-о-пліч з українською армією, з нашою дипломатією, з нашим народом. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. На нас з неба дивляться 14 тисяч захисників і захисниць та мирних громадян, загиблих у цій війні. І ми не зрадимо їх пам'ять. Ми всі хочемо жити щасливо, а щастя любить сильних. Ми ніколи не вміли здаватись і не збираємось цьому вчитись. Сьогодні не просто день закоханих. День закоханих в Україну. Ми віримо у власні сили та продовжуємо разом будувати наше майбутнє. Тому що нас об'єднує любов. Любов до України. Єдиної та неповторної. І любов переможе. Так, зараз вам, можливо, здається, що навкруги темрява, але завтра знову зійде сонце над нашим мирним небом. Любіть Україну. Ми спокійні. Ми сильні. Ми разом. Великі народи великої країни.